Боротьба з рейдерами за володіння культурно-спортивними спорудами Київського радіозаводу мала різні фази. Середньовічну – за участю тітушок і копів, погромами приміщень і пролитою кров'ю. Фазу демократичну, де громадяни усвідомлювали свої права і суспільні цінності і обговорювали плани дій. Театралізовану фазу з наочністю, зрозумілою навіть дебілами президентам, не можна в дітей забирати культурно-спортивні заклади, і треба рейдерам дати нарешті по рукам. Але ніхто з державних мужів не дав ні по рукам і не будь-по чому, хоча мова йшла саме про державну власність. Саме над нею замислилися обидві сторони супротивників на правовій фазі боротьби на судових розглядах. Коротко про суть конфлікту. Державне підприємство «Київський радіозавод» уклав в 96-му році з громадським об'єднанням «Спортивний клуб «Восход» договір щодо безоплатного користування нерухомим майном, тобто усім спортивним комплексом «Восход». Не тільки футбольне поле, а ще й величезний спортивний клуб і будинок культури «Дніпро». Все це звів ще в 60-х Київський радіозавод. 25 років тому підприємство збанкрутувало і його майно почали продавати. З яких мотивів керівництво державного підприємства так не по-господарськи, як виявилося незаконно, стало розбазарювати державне майно, коментувати не будемо. Тільки зауважимо, що безоплатним буває лише сир мишоловці, що й трапилося. Мишоловці опинилося державне майно. Суддя Анатолій Івченко визнав його безхозним і наділив правами на нього рейдерів, громадське об'єднання «Спортивний клуб «Восход». Тепер у них розв'язані руки для будівництва на цій території висоток. Ось як після винесення ухвали ожив Григорій Неживий, один із власників і директор товариства. Були скасовані всі рішення, там 35 пунктів у судовому постанові. «Спортивний клуб» подав на право власності, так як ми тут знаходимося 30 років. І державні органи влади вважали за доцільне надати нам право власності. Оці всі рішення, вони є незаконні. ЦГО не має жодного відношення до цієї будівлі спортивного комплексу. Дмитро Качур, експерт з держмайна і голова громадської ради при Фонді державного майна України, детально проаналізував ухвалу суду, знайшов там багато протиріч і маніпуляцій. Дійшов висновку, що рішення судді Анатолія Івченка закладає нову схему для рейдерства державної власності в Україні. І вийшло так, мало того, що він сам собі визнав реєстрацію чомусь незаконною, посилаючись на старі рішення, сам собі визнав аукціони незаконні, сам все собі не визнав, він взяв, визнав державне майно без хазяїна і передав у власність, і передав у власність приватним особам. Оце є зародження схеми. По одному, законне це рішення, незаконне, це не мої повноваження вирішити. Но то, що він сам собі протирічить, і то, що він заклав схему, визнав державне майно безхозне і передав приватній структурі, яка користувалась цим і не платила державі ні копійки, оце вже, на старого. На це треба звертати увагу президенту, СБУ, ДБРу. Якщо ти, як суддя, вважаєш, що продано було неправильно, що є принцип повернення назад, реституція, поверни майно в державу. Все повідміняв і державну власність віддав приватним особам. От такі от справи. В апеляційному суді я все-таки маю надію, що там судді все ж таки прочитають і прийдуть до висновку, і стануть все-таки на захист державного майна. Зараз активні громадяни включаються, бо битва за спортивний комплекс «Восход», за правосудне рішення, яке визначає для нас правосудне, яке держава залишить у своїй власності ці об'єкти в будь-якому ісході, або як залишити? Або це буде визнано, що вона продала правильно, або повернеться назад. Тобто ми включаємося на цьому прикладі спортивного комплексу «Восход» цю битву, щоб зупинити впровадження схеми
по крадіжці державного майна. Що стосується особистості рейдерів і їх зв'язків, виявляється, громадське об'єднання «Спортивний клуб «Восход»» очолює російський громадянин, і за його допомогою українське державне майно віджимається для російського екс-олігарха, що мешкає на території України. Про це краще знає Ольга Коцько, член громади при КМДА. Після банкрутства Київського радіозаводу виокремили 26 підприємств, і їм у власність там понаділяли якісь там будівлі. А дані будівлі, як «Восходу», будинку культури і спортивного комплексу, так були призначені в ліквідаційну, були згруповані в ліквідаційну групу для погашення заборгованостей даного радіозаводу. Громадська організація «Восход» була створена в 99-му році. Вони мали договір оренди з профспілкою радіозаводу, але цей договір оренди був з нульовою ставкою. Також зазначу, що ГО «Восход» має в статутному капіталі 0,00. В Україні не буває договорів оренди, які взагалі безоплатні, з нульовою ставкою. В 2011-му ГО «Восход» почали звертатися до суду для того, щоб це майно було виокремлене з ліквідаційної групи і передано їм у власність, так як вони там фактично знаходяться. Про це було в 2011 році рішення суду, і про те, що ГО не має жодного відношення до даної будівлі, їм було в позові відмовлено в позові про виокремлення з ліквідаційної групи, ліквідаційної маси цього об'єкту. І також було чітко сказано, роз'яснено судом про те, що ГО «Восход» не має жодного відношення до даної будівлі. І договір признано не дійсним, не існуючим, як такий, якого не може бути апріорі, так, тому що цей договір реально він нелегальний. Тому з 2011 року ГО «Восход» фактично знаходиться в даній будівлі, збираючи гроші в людей, в дітей, які там займаються. Ще хочу зазначити про те, що є у нас підтверджуючі документи, що цим займається КРУ, що Київська державна адміністрація сплачувала на ДЮШСА, який був фактично по документах орендарем даного об'єкту, за комунальні послуги, маю на увазі. Далі в керівництві ГО «Восход» є такий собі Кам'янський, громадянин Російської Федерації. І є у нас інформація про те, що за цим Кам'янським стоїть Крупчак. Цей паперовий олігарх, чи як його там називають, це людина, яка була в Росії депутатом, з Дерипаскою вони посварилися, приїхали сюди, бувши там скандал, по-моєму, в 17-му році, якщо я не помиляюсь, коли обухівська поліція хотіла його вивезти, там, за скількись там, чи 1 700 000 доларів, голову його продати туди, в Росії. Ну, це таке. Це ми в це не углубляємося, але що хочемо сказати, що людина Крупчак дуже має багато грошей, він там в списку журналу Forbes. Він такий потужний дядько. І ви розумієте, що він був, були там серйозні скандальні моменти при переході права власності цього обухівського паперового комбінату в його власність. І він так само, він одержав українське громадянство, ніби як біженець з Росії, хоча це були чисто приватні якісь бізнес-інтереси і там до патріотизму українського це не має жодного відношення, за що йому дали громадянство. Але що хочу сказати, що зразу ж уже тільки він приїхав сюди, він від партії регіонів подавався, хотів бути вибраним депутатом у Верховну Раду. Але ЦВК його документи вернуло, тому що він 5 років не проживав на території України, як це сказано в законі, і не мав права балотуватися. Що хочу сказати, після наших моментів відбити цей восход в цього ГО, яке незрозуміле і взагалі не розуміє, ми розуміємо, за хто за ним стоїть і як чинить, і хто чинить тиск на суддів, які приймають незаконні, неконституційні рішення, хто чинить тиск на і інші правоохоронні органи, які жодним чином не втручаються в цю ситуацію, це Крупчак. І я хочу сказати більше, суддя Івченко одержав 250 тисяч доларів хабаря, хоча Верховний суд уже відмовив ГО «Восход», роз'яснив про те, що це було в якому році, в 14-му, якщо я не помиляюся, рішення Верховного суду, який чітко пояснив, що ГО «Восход» жодного відношення до даної будівлі не має. Але нещодавно приймає рішення Івченко, суддя, який, до речі, що хочу сказати, входить в десятку найбагатших суддів України,
На 9-му місці він. Я би сказала, що це не найбагатших рейтинг суддей України, а найкорумпованіших, напевне. Бо за 250 тисяч доларів пан Івченко прийняв рішення про те, що ГО «Восход» фактично є власником даної будівлі і зареєстрував за ним право власності. Після тої акції, яка була під судом нещодавно, до мене позвонив мужчина, представився представником Крупчака і почав так спочатку ніби з притиском розказувати мені, що Крупчак тут не при чим і нам треба конче зустрітися, вияснити деякі моменти. Я йому такий більш теж там, напевне, з притиском пояснила, що не треба мені телефонувати на мої приватні телефони, якщо хочеш щось спитати, у нас є офіційні моменти в Україні, які ми можемо спитати. Зранку мені зателефонував начальник служби безпеки Обухівського паперового комбінату і почав так само розказувати, що Крупчак ні при чим, що це все Кам'янських. Да, він теж громадянин Росії, що Крупчак взагалі дуже добрий, що він утримує спортивний комплекс в Обухові, що він, що вони знають всі площадки, де він будує, бо вони йому оформляли документи. І що нам дуже треба зустрітися, щоб показати, що в мене є на того Крупчака. Тобто, що хочу сказати, що Крупчак дуже сильно чогось зайорзав на стільчику, якщо я ні при чим, я ж не сказала на Васю Пупкіна там, чи на третього, четвертого, так? Чогось сказала за Крупчака, значить, в мене є дані і факти. І тому я людині пояснила, тому начальнику служби безпеки, так, про те, що якщо у вас є претензії до мене, що десь від мене була десь у СМІ неправдива інформація з приводу вашого боса, будь ласка, в Україні є правоохоронні органи, є суд. Будь ласка, подавайте на мене в суд. І в системі, змагальній системі, в суді я буду пояснювати, ви будете доказувати, що він не винен, а я представлю суду докази про те, що хто стоїть за цією всією аферою з віджатієм дитячого спортивного комплексу, де виховується майбутнє України, де виховуються наші діти з вами. Це мій перший клуб футбольний, я на нього прийшов, там дуже хороші тренера, я його люблю. Ми отвоюємо «Восход», тому що ми хочемо, щоб наше поле не забрали і не построїли дома. Ну що відповісти оцим дітям? Що, судячи з відсутності реакції оцих дядьків і тьоток, або дарницькі стадіони і спортзали їм до одного місця, або вони теж отримали хабара. Тому вся надія лише на вас самих, хлопчики і дівчатка, на ваших друзів, батьків і просто на чоловіків. Вони у нас ще залишилися. Подейкують, що навіть серед юристів є. Не всі ж скурвилися, як Івченки. Слава Україні!